Попередній тиждень ознаменувався для ХАЕС важливою подією в питаннях захищеності та оборони ядерного об'єкта – проведенням на атомній станції спільного командно-штабного тренування. В тренуванні взяли участь представники Держінспекції ядерного регулювання, Міненерговугілля, НАЕК «Енергоатом», представники Нацгвардії, Служби безпеки України, Державної служби надзвичайних ситуацій, фахівці з питань фіззахисту і аварійного реагування, державних, регіональних та місцевих органів влади. Навчання проводили спільно із Агентством зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. В перший день, відкриваючи захід, генеральний директор зазначив, що розпочато активну фазу з підготовки до проведення навчань з протидії терористичним проявам та з питань аварійної готовності ХАЕС. Ми вперше підійшли до такої тренування, де є і терор, і радіаційна опасність. Можливо, буде какие-то накладки. Я уверен, что мы шаг за шагом, обучая друг друга, поймем, как выполнять эту работу. И уверен, что это будет шаг вперед в части нашей противоаварийной готовности, ну, и готовности против террористов. З метою відпрацювання спільних заходів в рамках програми глобальної фізичної ядерної безпеки передбачається посилення фізичного захисту, оборони та планів взаємодії між спеціальними підрозділами державних міністерств і відомств, на які покладені завдання протидії загрозам ядерним установкам, ядерним матеріалам, а також державних органів влади, які беруть участь в плані взаємодії в разі вчинення диверсій на ядерних установках. В розрізі такої роботи нами проведена це вже таку третю зустріч спільно з американською стороною і представниками державних органів влади, метою яких є відпрацювати об'єктові плани взаємодії у разі вчинення диверсії і відпрацювати плани антитерористичного спрямування разом з планами протиаварійного реагування. Ми сподіваємось, що допомога американських колег дозволить нам обмінятися досвідом, напрацьованим в їхній країні, враховуючи великий досвід в різних куточках світу. Ну, а нам дозволить збільшити захист, зміцнити захист на тих аж атомних станцій спільно з військовою частиною Нацгвардії, от яка теж отримає технічну допомогу від Агентства зменшення загроз. В проведенні навчань на ХАЕС взяли участь представники учбового центру імені Джорджа Кузьмича з обліку та контролю ядерних матеріалів. Саме цей український центр підвищує знання щодо питань фізичного захисту. Наш центр – це центр з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. Ми навчаємо персонал з фізичного захисту, підвищуємо їхню кваліфікацію. Ми підвищуємо кваліфікацію підрозділу з охорони і, відповідно, також ми донесли деякі аспекти законодавчі, нормативні акти, принципи, за якими працює система фізичного захисту об'єктів. Тому ми оцей день, на ніби вступ до фізичного захисту, проводимо для людей, які приймають участь у плані взаємодії у випадку вчинення диверсії на об'єкт. Щодо наступних планів, із 1 травня планується проведення на атомній станції тактику спеціальних навчань спільно з усіма учасниками плану взаємодії на місцевому та регіональному рівнях, а 1-2 червня – щорічних протиаварійних тренувань на Хмельницькій АЕС. Ми будемо мати нагоду підвести теж підсумки, визначити знову ж проблеми, якісь моменти, які треба нам ще допрацювати, і будемо рухатись і в подальшому в напрямку зміцнення фізичного захисту атомних електростанцій, удосконалення планів взаємодії між державними органами влади, в тому числі Службу безпеки, Національну гвардію, МВС, Державну службу надзвичайних ситуацій, розвідувальних органів та інших органів влади в сфері управління, яких знаходяться ядерні установки та ядерні матеріали. Ну, сподіваємось, що за результатами такої спільної роботи об'єкти нашої компанії, атомні електростанції, будуть знаходитися в міцних руках наших військових, і служби фізичного захисту також будуть розвивати і вдосконалювати інженерно-технічні засоби охорони
і фізичного захисту, що дозволить нам сказати, що сьогодні атомні станції надійно охороняються, захищені від можливих проявів диверсантів і терористів. Метою спільного командно-штабного та протиаварійного тренування на ХЕС, що проходило з 11 по 14 квітня, було узгодження і відпрацювання спільних дій адміністрації станції, персоналу СФЗ, загону відомчої воєнізованої охорони, служби протиаварійної готовності, особового складу ВЧ-30-43 з охорони ХЕС, територіальних підрозділів СБУ, Національної поліції, ДСНС, місцевих органів влади, інших учасників об'єктового плану взаємодії до виникнення кризових ситуацій. Тренування проходило в два етапи. Перший етап – це перевірка ефективності сил і средств учасників об'єктового плану взаємодії в умовах виникнення диверсії в відносині об'єкта ВПХС, яка привела к комунальній аварії. І другий етап – це управління силами і средствами, які будуть привлекатися к проведенню антитерористичної операції. Це внешні сили підтримки. На первом этапе мы будем отрабатывать совместные мероприятия с подразделением УПАГР и по ходу будем проверять возможность отработки водных антитеррористических, а также противоаварийных. За сценарієм тренувань умовно озброєна група правопорушників за участі одного із працівників атомної станції, який добре знає технологічний процес роботи АЕС і це ускладнює ситуацію, поставила за мету здійснити диверсію на ХЕС, а також намагалася вчинити протиправні дії на ядерному об'єкті, умовно за тренуванням. Після активізації антитерористичного штабу відбувся збір аварійних груп та бригад у внутрішньому кризовому центрі ХЕС. Введено в дій план аварійного реагування, організовано роботу штабу керівника аварійними роботами. Умовно за тренуванням. Також здійснювалося відпрацювання координації спільних дій між штабами, перевірено всі необхідні заходи безпеки. В ході спільного командно-штабного тренування підрозділи військової частини з охорони ХС разом із Національною поліцією, відповідними службами міста та регіону ліквідовували терористичну загрозу. Також виявляли та знешкоджували вибуховий пристрій із допомогою кінологічної служби військової частини, звільняли заручників. Паралельно виконувався план аварійного реагування, ліквідовувались наслідки позаштатної ситуації. Під час підсумків спільного командно-штабного тренування обговорювалося, наскільки вдалося відпрацювати елементи взаємодії підрозділів боротьби з тероризмом та органів місцевого самоврядування при проведенні навчальної антитерористичної операції в умовах, наближених до бойових. Свою оцінку важливості даних тренувань дала і американська сторона. Мета цього навчання полягає в тому, щоб усілякими засобами сприяти розвитку інтеграції, єдиних дій, вміння діяти разом різних служб, різних агенцій, різних відомств, включаючи агенції цивільного, військового характеру, які мусять вміло і вправно виконувати свої завдання в рамках завданої їм поставленої їм місії. І саме на це ми націлюємо наші зусилля. Треба розуміти, що взагалі роль захист населення, захист тих, хто працює на станції, захист тих, хто виходять здійснювати заходи з реагування, звичайно, спостерігачів, усіх, хто знаходиться навколо, і захист самої станції – це найвищий пріоритет.